Мистецтво тут і в кожному з нас. У фотоклубі «Запоріжжя» відкрито виставку робіт міської народної студії живопису, яку зараз очолює Лілія Бережненко. Експозицію шести авторів бачила наша знімальна група. «Art is here» – лаконічна назва англійською, мабуть, найбільш влучно передає настрій виставки шести авторів, що почали свій творчий шлях вже в зрілому віці. Перше, що впадає в очі та є спільним для усіх – це потужна яскравість зображень, яку ввела до художньої палітри студійців, мабуть, Вікторія Конєва. Вона малює за власним визначенням напівпоп-арт, напівнаїв. Тут і спогади про майбутнє, метелики в голові, пляжний настрій та кислотні гриби. Все це приправлено значною долою гумору та примножено на етнічну складову. Реалізм мені не інтересен, цвіту я ніколи не боялась, так що я вважаю, що я перша там цвіту ніколи не боялась. І постепенно всі почали там переходити на яркі краски. Зі всіх жанрів Ірині Кореньгі найбільш до вподоби ось такий смачний натюрморт. Та останнім часом почала малювати і людей. Ось це перша спроба – моделі на кастингу. Нравились завжди картини, нравилась живопись, смотрела, завжди покупала картини других авторів. А потім как-то шла, увидела у Юри Бараніка студія, которая говорит, що научить рисувати, говорили вони, що научить рисувати за 3 місяці. Я пішла. Вот уже 10 лет я рисую. У мене получается. Жінка з гусаком, діти та закохані натюрморт та, мабуть, головний хіт Розани Бондаренка – «Золотий Моне». Всі вони сповнені духу імпресіонізму. Мені хотілося просто показати Моне, але не зображати його реалістично, а просто показати його присутствие на фоні його ж пруда в Жаверні, того пруда, который он много-много раз рисовал. Меня очень поразила эта картина, действительно, Клода Моне. Это первая его картина была «Импрессион», «Впечатление». И меня впечатлили эти картины. И мне очень импонируют краски, живость, цвета, кувшинки, образ этого художника. Народна студія Лілії Бережненко не вперше в міському фотоклубі, але в цій виставці визнають власне обличчя. Они немножечко уходят от стандарта. И это, в общем-то, как-то по-новому заставляет смотреть зрителя на вот эти красочные и изобилие действительно вот этого своеобразного разного красочного сюжета. Яскраві кольори, дещо незвичні сюжети та водночас класичний підхід навряд чи кого залишать байдужим, бо мистецтво насправді тут та в кожному з нас.